Звездова кадаве, але не іржава. Її промовляти вручається рот. У нас гарна країна, паскудна держава, у нас люди хороші, кепський народ. Але ми собі відповісти повинні, чи схочемо ми і чи стерпимо ми. Хорошу державу, погані країни, хороший народ і злими людьми. Лютий 2002 року. Сашко, з днем народження! Клас!